я би міг закохатися в гусеницю. Ми б познайомились якось романтично. Я врятував би її від павука, або забрав би з однієї з цих міграційних процесій, коли вони йдуть одна за одною, або з грайкою, як кораблики. Довелося б попробирати всі люстри в домі, зате все було б у шовку. В неї на голові такі ріжки, схожі на лампочки-бантики льодяникового кольору. Їх не можна торкатися, не знаю чому. І в неї такі милі ямочки біля псевдоніжок. Коли вона робить масаж цими ніжками, на спині залишаються сліди, такі круглі, як від банок. Від неї пахне усіма квітами одразу. Але їй все одно вона квіти просто їсть. І вони їй потрібні просто тому, що вона гусениця. А гусеницям потрібні квіти, вони їх їдять. Ми б гуляли і збирали квіти. Взагалі я не люблю квіточок, але довелося б їсти з нею за компанію. Ми б шукали дебільше червоних, бо ж в неї нестача гемоглобіну. Тільки здається, що у гусениць тихе та спокійне існування. Стільки всіляких паразитів та хижаків посягають на цей сосуд життя. Потім вона б втратила апетит до квітів. Я знав би це кінець. Вона перетворилася б на лялечку, а мені б залишалось лише підглядати зі сторони, щоб побачити, як вона потім перетвориться на метелика. Дуже цікаво, якого. Цікаво, чи згадає вона мене потім.